По скорой помощи поступил ребенок в приемное отделение с детской поликлиники по скорой помощи с мамой. Постояние ребенка было средней тяжести. В приемное отделение ребенок дважды давал апноэ, то есть остановку дыхания. Мной была оказана первая медицинская помощь врачебная. Вызван был педиатр больницы. Совместно с ним ребенок был госпитализирован в детскую областную лекарню, где на настоящее время ребенок проходит лечение. Состояние ребенка на сегодняшний день удовлетворительное. Хотелось бы висловити щиру подяку за вашу плідну працю та вручити подяки Смілянської міської ради, виконавчого комітету, якою нагороджується Глушко Олександр Петрович, лікар-педіатр дитячого відділення, за відданість медичній справі, високий професіоналізм, сумлінну та невтомну працю, особистий вагомий внесок у справу покращення медичного обслуговування міста. І особисто подякувати вам. Я знаю за цей випадок і дякую за врятування нашої дитини. Дякую. Ми робимо свої справи, робимо свою роботу. Такою самою подякою нагороджується Чумак Володимир Анатолійович, завідуючий фізіотерапевтичним відділенням. Дякую вам за вашу роботу. Спасибо. І на сьогоднішній день, так як і завжди взагалі, ну, на сьогоднішній день особисто я хочу подякувати вашому обличчі, всім лікарям, всім медикам нашої країни, які врятовують наші життя. Велика вам вдячність. Це наша робота, і ми думаємо, що будемо з вами співпрацювати, щоб дорогі сміляни відчували нашу працю. І ми, як медпрацівники, завжди будемо стояти на сторожі охорони здоров'я. Все, дорогі колеги, все. Вам дякую. Дякую, доктор, дякую. Я хочу сказати, що міська влада, наприклад, за цей період часу виділила 500 000 гривень на закуплю кисневих концентраторів. Це і також виділила 100 тисяч гривень на закупку засобів індивідуального захисту на лікарні. Це із місцевого бюджету, тільки на лікарні. Також, ну, я думаю, що місцева влада буде робити все можливо, щоб здоров'я смілян було в надійних руках і допомагати нам в такій важкій, але почесній праці. Не дивлячись на те, в яких ми тяжких умовах зараз працюємо, люди все рівно виконують свій професійний долг. От. І не дивлячись ні на що, на тяжкі умови праці, на нехватку медикаментів, на нехватку обладнання, професіоналізм нікуди не уходить. І люди це виконують. Дуже вам дякую. І я пишаюся, і не тільки я, а всі, весь наш колектив пишає, що в нашому колективі такі люди. У нас гарний колектив склався, дружній, гарний колектив, де всі підтримують один одного. От, і стараються максимально свій професіоналізм вкласти в лікувальний процес.